Коран, безумовно, є дуже важливою книгою для всіх мусульман, особливо для кримських татар. Коран – це є сила та надія. І коли була депортація, перше, що брали з собою, це брали Коран. Тобто цей Коран я особисто забирав з родини кримськотатарської родини, і це от ви можете побачити історію цієї родини. І у кожної родини є свої Корани, є своя цікава історія, як пережили депортацію. Тому дуже важливо через це показувати нашу біль кримських татар, депортація, голод, репресії. Ну і також показувати нам, кримським татарам, що саме головне і цінне, що в нас повинна бути, це священна книга Всевишнього Корана. У мене є прабабуся, у неї була сусідка, і як у неї був цей Коран. Вона була першою власницею, і у неї почався пожежа. Там усі сусіди їй допомагали, і усім давалося як подяку, якийсь подарунок. І моїй прабабусі випав Коран. Тобто вона була її власницею, і у неї було 18 внуків, і саме цій моїй мамі вона подарила цей Коран. Це для мене дуже важлива річ, і я розумію, що це одна з самих важливих взагалі. Це наше коріння, це наша пам'ять, тому що релігія – це є одним з елементів духовної культури і взагалі культури і ідентичності будь-якого народу. Релігія – це дуже важливий елемент, коли ми говоримо про ідентифікацію кримсько-татарського народу на теренах Кримського півострова. Ну і, власне, в мене є своя історія з старовинними Коранами, в нас є теж вдома такий Коран у Сімферополі, який, власне, в депортації 44-го року мої прапрадіди забирали у Самарканд, в місце депортації, з яким, власне, наша родина повернулася у Крим. Дійсно, треба показувати, що в нас дуже багатогранна держава, що ми представниками є різних національних спільнот, різні маємо релігійні ідентичності, але ми всі є українцями, є єдиною українською політичною нацією. Дуже важливо це показувати і в країнах глобального півдня, і тому дуже важливо, що тут присутні і посли іноземних держав. Ми показуємо, що ми цінуємо цю ідентичність в Україні, цю релігійну ідентичність і самобутність. І, власне, в принципі, розказати через історію кожного Корану про історію кримсько-татарської родини і кримсько-татарського народу.